Перший тактичний транспортний літак Сі-27J Джей Спартан було доставлено до Словенії. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Літак успішно приземлився в аеропорту Церкліокрки. Відбулась церемонія прийому літака та презентація обладнання для модернізації оборонного сектору. С. 27 j Spartan призначений для перевезення людей і вантажів стандартних розмірів підонів НАТО, транспортних засобів габаритів типу ХамВі та до 36 поранених. Угода на придбання літака була підписана між Міністерством оборони Словенії та Італії у 2021 році, і вартість контракту становить приблизно 72 мільйони євро. Базова ціна літака складає 48 мільйонів євро, а решта суми представляє вартість додаткового обладнання у вигляді модулів вантажного, транспортного, транспортного для інфікованих, медичного для транспортування поранених та модуля для пожежогасіння, кожен з яких оцінюється в 11 мільйонів євро. Угода також включає матеріально технічне забезпечення, запасні частини, навчання екіпажів, тренажерну підготовку. Технічну документацію та підсумкову атестацію. Покупка тактичного транспортного літака є частиною довгострокової програми розвитку та оснащення Збройних сил Словенії до 2025 року, і літак планується отримати протягом приблизно 18 місяців. Рішення придбати Си 27 j Спартан було обумовлено нестачею можливостей авіаційних транспортних перевезень, особливо актуальною під час пандемії COVID 19. Си 27 Джей Спартен здатний досягати швидкості до 602 км на годину і має дальність польоту до 4,3 тисяч кілометрів. Вантажопідйомність літака становить 11,5 тонн, і він призначений для перевезення 60 солдатів або 36 носилок та шести медичних працівників.